Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати з вами ось такі соковиті, смачненькі, м'якенькі крильця. Для цього беремо заздалегідь вимиті крильця. Я відрізаю ось цю частинку, так як там немає ні м'яса, і такі мені подобаються більше. Інколи купую прямо вже без цих таких гострячків, але на цей раз купила із ними, тому я їх видаляю. На цей рецепт у мене пішло 1,5 кілограми крилець. Видаляємо всю цю частиночку. Далі переміщую їх в мисочку. І приступаю до маринування. Беру 1,5 столової ложечки солі. Далі додаю спеції за своїм смаком. Сюди я ще додаю чорний молотий перець, десь 1/2 чайної ложки. Паприку копчену. Можна так багатенько. Смак від цього буде тільки кращий. І приправу до курки. Але наголошую, що ви можете приправи брати будь-які, ті, які вам подобаються. Так, гарненько його протираю, прям втираю, щоб промаринувалися і сілька. Об'єдналися, щоб всі спеції. Після цього додаю зерна гірчиці. 1 столову ложку і соус тар'які. Ну, так як у мене закінчується, але ви можете брати 1 столову ложку. Гарненько також розподіляємо по всіх крильцях. Гарно прям так втираємо, щоб все воно промаринувалося і об'єдналося. І відставляємо для маринування десь на 2 годинки в холодильник. Після цього переміщуємо їх на деко. Деко не змащую нічим. Просто розподіляю, вони пустять свій сок і будуть пектися у власному соку. Під час приготування крильця не перевертаю. В духовці вибираю режим вверх-вниз, щоб перепікалися і зверху, і знизу. Розподіляю рівномірно. І в духову шафу я ставлю при температурі 180 градусів. Десь на 1 годинку. Але ви будете дивитися по своїй духовці. Далі, поки мої крильця в духовці, я роблю соус. 3 столові ложки майонезу, додаю 2 зубчики часнику і 1 чайну ложку меду. Ось такий в мене медочок. І все це гарненько, ретельно перемішую. Мед розтане, не переживайте, все воно, його розтоплювати не обов'язково, все воно поєднається. Потім, коли приготувалися вже мої крильця майже до повної готовності, витягаю їх з духовки і промазую ще цим соусом. Смак виходить неймовірний, поєднання меду, майонезу та часничку дає ще свій смак. І ставлю ще на 10 хвилинок допікатися у духовочку. Виходять ось такі гарні, смачні, соковиті, м'якесенькі крильця. Як бачите, і верх, і низ пропечені рівномірно, одинаково. Такі гарненькі, золотисті, неймовірно смачні, з солодкуватим таким присмаком. І ось такі крильця готові. Так що готуйте за моїм рецептом. Бажаю всім смачного. Такі крильця можна готувати і ще на барбекю, так як зараз іде сезон приготування страв на кострі. Смакуйте! Смачного!